Друзі, всім привіт! Продовжуємо грати на карті Горбані. І так, я мене тоді вивить, ну не вивотіло, заглючила гра. Я вимкнув той мод. Зайшов і от по-новому поставив. Це в нас чітенько. Там у нас бомбезний парничок. Купив ось таку тягачку. Тестував калюжу. О, це що в нас за дрово? Ще ну тут майже засів МТЗ-кою. Що там, хочу ще залишив трохи грошей, щоб купити культиватора до ХТЗа нашого. Ну, зараз потрошку все покажу, все побачим. Бісів насмерк задовбав. Так, все стоїть у нас на продаж, надіюсь. Ну я вже так. Продаж, продаж, продаж. Тепер купити піддона саджанців. Доставочка наша улюблена. Да, за всю ігру я поки що магазина не бачив. Бо магазин дуже далеко. Його, якщо їхати, щось замовити або їхати забирати. Це просто капець. Так, а чому такі саджанці дешеві? 60 гривень. Нічого собі. Ну ладно, нехай. Йовка сосна. Звісно, ялинка. Ні, з такими цінами. З такими цінами я їх накупую. Я накупую багатенько. А пилки в нас? У нас навіть пилки немає, я пилку продав. Не було за що жити. Я думаю, посередині варто оставити дорогу. Де там? Десь прям понад калюжею. Точніше як? Щоб ось той можна було нормально їхати, у нас тут буде дорога. Відступаємо. Ну 7 метрів. Ще в сторону 7. Ще 7. Нормально. Тільки ще отут десь одне посадимо. У нас тут буде FPS мега потужний. Так. Тепер тут відступимо чуть більше 7. Щоб можна було їздити по центру. Ой. Нормально. Перша дерівка є. Не знаю, ну не буду ближче я вже садити до цього. Да, нам в ідеалі сажалочку. Або це от, садити тако. Чик-чик-чик-чик. Метрів. Сім метрів.
Кін. Поки що нам хватить. Тик-тик. Ну як поки що? Буде там чуть вільний час, то, звісно, ще насадимо. А я хотів зараз. Так, завдання 47 поле є в нас. Трактор ХТЗ є. З тим культиватором він чомусь не хоче працювати. Скидок нема. Дорого. Але прикольний. І цей прикольний. 6 метрів. Чому нема таких 7-метрових? Це какашка. 6. Ну це я не хочу купляти, у нас грошей мало останеться. Ну і швидкість його. Це ні взагалі, це теж є. Непоганий. Непоганий, непоганий. Але я хочу навісний більш перевагу дам. О, а, ціна велетенська просто. Ще він не виглядає як 7,9 метра. Ну це буде 10 метрів. 10,5. 7. 7 метрів. Ух, це круто виглядає. Цей мені дуже подобається. Ціна, звісно. Ну, давайте ризкнемо. Без цих ворон. Так. Магазин, ще доставочка. Я думаю, це буде просто must have. Це що в нас? 7,5 метра, цей дорогший. А він скорій ходить. Прикольненький. Ну, може він колись скидкою попадеться нам. Е, чекайся. Так. Що, його теж не можна курси робити? Ні, ну ви здиваєтесь чи що? Що це таке? Яка сивосна яма? З Т-150 теж така штука була, але потім якось... Не знаю, з чим це може бути пов'язано. Я виглядаю він сотку. Це не моє поле, але... Ти задовбенило. Що тут зробити? Треба маршрути. Попробуємо так. Оп. Нічого. Яка силосна яма? Ну, можливо, хтось знає за це, як зробити, щоб він нормально в полі працював. Може, щось з ремонтом пов'язано.
Я зараз візьму, щоб час ішов трішки швидше. Йорик. Запирскувачем їздив з культиваторами не хоче. І перейти. Добре, тут щось. Служить інструмент активно, ВББ. Дивіться, робоча ширина 7 метрів. Ну. Що таке от ватка техніки? Не сильно розумієш, чим це може бути пов'язано. Де наш Т-150? Ну давай. Давайте навіть цей хай буде. Дивіться, тут робоча ширина є і робота в полі. Вдається. Ну, зараз поїду я на мастерську свою. У нас головне прикол, у нас же здається територія є ще. Може на тій території я і вулики розкладу, дивіться. Я нажимаю X, а, перед X. Грузий старт, дивіться, і показує. Тут, і тут, вона з ділянки показує. Чи взагалі таке відчуття, які отут. Ні, ладно, там нема. Ну, ось до дві ділянки є. З'їздити туди, подивитися. Може там щось можна розташувати? Бджели. Бджели. А я продав цю штуку. Де вона ділась? Я її не продавав. Нема майстерні. Пандос. Це по пандосівка. Не знаю, що придумати. Що зробити? Як оживити? Якась, може, адаптація має пройти. Може, треба поїздити самому. Зараз я співавку підтімну і побачимо, що з Єю напише. У нас там гігантське завдання.
А вже можна. Бачите, нема курса. Ні, а робота в полі. Ну, тільки де згенерувати курс. А, добре, виберемо поле. О, відкрий генератор. Є. Ну, чому? Яка бісова силосна яма? Іздіваються. Я кучу грошей віддав за культиватора. Я сам зістарюсь на ньому працювати. Добре. Як воно працює? Ну, от пам'ятаю, що Т-150 трішки поїздив. Добре. Поки це є. Так, я знайшов причину, це, мабуть, через цей мод я його відімкнув. Ну, альтернативний найміт. І в нас вже з'явилась тут ширина. І вже можна. От. Приїхати тільки на поле потрібно. Зараз попробуємо на своє поле. Я ще поставив ремонтну станцію, думав, вона щось поможе. Дешевень. І нам дало гроші, здається. Я не замітив. 30 тисяч за нашу деревину. Зараз заїдемо на поле. Не, нема курсу. Ой, то є вже все. Це чотирько. Буду знати, і ви будете, може, знати, хтось з таким стикався. Там у нас гігантське поле, 50 гектарів, чи 56 навіть. Тяжко, але їде. На спідометрі 50, я забіг. Температура під сотню. Ну, калюжі, калюжі. Дрифт. Ось наше поле. Трошки більше, ніж вічність. Жах. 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 Да. Ой, хай дві буде. Генеруй, генеруй, генерує з так довго. О. Ой-ой-ой, аби хоч грошей менш пішло на. Це жесть, 55 гектарів.
Надіюсь, вже половина завдання виконана. Ай-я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 й. Попадаловка. Так, що у нас тут? А дерева пиляться. Нарешті хоч якісь будуть у нас грошенята. Давайте на. Я візьму ще чуть посаджу. Іду на ту сторону. Або ні, я отут буду сидіти. Сім метрів. І близько сім. Де наша калюжа? Добре, що ці саджанці дешманські. Не зовсім по лінії. Калюжу минув. Дивіться. Вже 500 гривень мінус. Ти маєш продаватися. Один кілограм. Боброва стружка. Так. Вмикаємо задню. О, знову дало гроші. Сюди. Ні, зараз я, мабуть, зроблю зменшу гроші, щоб не було занадто, нас не засипало. Дивіться, меблі, планка. Давайте. Давайте, щоб було чесно. Все на 0,5. Кидане наполовину. Все, що з деревом зв'язано. Ну, добре, ну 0,6. Нехай. То хоч дані моди, взагалі мою збірочку, там в мене є умова, мінімальний донат, я вам даю особисто посилання на свою збірочку, тій людині, яка зробить мінімальний донат, дає свій інстаграм, там, вайбер, будь-що там, телеграм. Я скидаю пошту електронну. Збірка унікальна не тим, що в її є там моди десь, які я там ходив, лазив, шукав з усіх сайтів планети. А унікальність її в тому, що більшість, навіть я думаю, відсотків 80 модів, може і більше, ціни відредаговані, потужності трактора, все зроблено для того, щоб був баланс. Якого, якщо взяти всі моди під час підряд качати, балансу того не буде ніколи. Бо дехто робить ціни, ну прям смішні на якогось великого потужного трактора. І тоді буває таке часто, що ти їх накачав, так накидав собі, такий починаєш грати. І типу дивишся, МТС, допустимо, стоїть 1 мільйон гривень.
А тут Джон Дір велетенський якийсь на 600 кінських сил стоїть теж мільйон гривень. Ну, типа, таке бувають моменти. То в мене в цьому плані я все, всі моди редагував. При тому, що їх не так просто редагувати, бо нормального редактора модів на 22 ферму так і немає. Я от скільки не лазив, не шукав, от немає. Швидкості деяких тракторів міняно. Наприклад, тут Т40 я скачав мод, а там максималка 26. Він 26 не їде, він їде 36, 37 в реальності. Чи то навіть не 26, а навіть менша та максималка. Ну от. Так, я вже щось тут все подряд поскручував. Да, будемо бідувати, ну нічого страшного. Та що моди, я навіть на цій карті багато змін зробив. Тиць-тиць-тиць. Я не знаю, скільки циклів цей парничок робить. Півтори тисячі. Я не пам'ятаю, ті парники скільки робили. Нічого собі. Оцьо парничок. Дві бочки води десь там кудись впхнулося. Так, давайте поможемо нашому хетезику, може. Ну, синічним було би краще, можливо, трохи. Але їм їхати на поле далеко. Т-150. За той контракт винагорода нам. Да, і контракт я теж міняв. Викультивувати 55 гектарів за 700 тисяч гривень. Ні, ну в реальності, от у нас такі гроші заплатили, це було б ну бомбезно. Шикарно. Я зараз ще цим трактором згенерую курс. Але ні, мабуть, це. Я просто трішки поможу, але з того кінця. Можна було б згенерувати курс і поїхати десь на, скажімо, 60% відстані курсу пропустити, залишити 40. І вийде, що плюс-мінус там, ну скорій, по-любому вийде скорій. Я не знаю навіть, як це пояснити. А я думав, чому це поле таким апендиксом? Не можна його зробити нормальним, а тепер бачу, що понятно, тут та яма. Ямина. Я не знаю, він хоч. Він і круга й близько ще не прийшов. Так, ще на перший круг іде. Стоп тута. Якщо стоп тут, а значить.
Ладно, я навіть не можу зрозуміти. Цю частину поля їхати ось такою сюди. Коротше, да, їдемо, геть саме той краєчок. Пам-парам-пам-пам-пам. Дивимося вже на контракт там. Покаже 1%. 6! Воно бреше. Воно завжди бреше. Там і 1% ще немає. Воно 6 десь малює. Не напрямок, щоб теж той самий був. Прийдеться зсюди зменшувати, зменшувати, зменшувати. Ну, мені складно зрозуміти, як це він його обробляє. Типу, так, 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 так. Далі що? Чух, чуди, сюди, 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 а далі як? А далі як він вертається ось сюди? Ого, а ти. Прикольно. Будинки. На той садок можна було зрубати. Чи зрубати, чи я не знаю. Ну, щось отут хоч отак зробити. Чук. Так, напрямок. Дивимось по напрямок. І їдемо. Діло довге. Я ще на механіці грати люблю. Беремо механі. Ну, вже по-любому півполя є. Чібі-джібі-джаба-джаба, там якісь квадратні поле, маленькі. Ще хто там щось є? На дворі. Сьогодні 30 липня. Я згадаю, що посередині місяця було 40 градусів жара, а зараз на дворі зима, вітер дме. Жах. Жах, як холодно. Зараз молотити в дітям треба. Так, напрямки руху трошки не. Дивіться, 2000. 2000 гривень, ви що? Що за таке? То зараз я за роботу віддам. Якщо так підсчитати за роботу, я віддам. Ну скільки зараз у нас виконано відсотків? Блін, там реально фігня виконана. Тому що я ще допомагаю.
Там культиватор стареться, 55 гектарів обробити. Я зараз чуть так попрацюю, підемо мотати час. У нас все одно наступний етап це жнива. На жнива нам треба кембейни, а не трактори. Він другий круг іде. Я трішки неправильно ходжу. Треба буде зараз вирівнятись. Так, він зараз буде все одно пройде, то нам забере. Він ходить десь ось так. І то. Ні, ніфіга. Ще ні. Ну, десь щось такого. Так, він прийде сам. Що, 10% вже по-любому. Дивіться. П'ять гектарів. Та яких 5 гектарів? 9% це 5 гектарів. О, дивіться, блін, щось нам багато грошей дає. Це може значить парник наш? Не знаю навіть. А, це як є її щепа. Треба врізати, бо щось нас засипає сильно. Грішми. Що я зробив, щоб щепа була дорогша? Щепа. Як воно називається правильно? Це воно. І круглі, квадратні, меблі, ланки. Решті так зробив. Ну, 25. Сніг продається. Дам сніг. Недорого. Дерево. Робимо так. Нехай вона буде одиничку. Я ще так уже зробив. Понизив. Почки. Ну, я це поки не роблю. Длінні є планки. Ці штуки робиться. Що там ще? Дерев'яні балки. Де там ті столи, тумбочки? Що тут мають бути? Не бачу меблі. Та і так вже все. І в ціни. І то добре, звісно, з однієї сторони.
Але як зараз нас засипати буде тако грошима, то нащо? Навіщо нам щось сіяти? О, їде наш хетезик. Хай нам засігналить. Йоні, я там вже культивував. Зараз побачимо, скільки в нас води йде на одні сутки. Дай, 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 дай. Ну, бачите, він всі мої недочоти позагладжував. Васавчик. Зараз ще назад пройдусь і підемо. Час перемотувати. Не знаю, що там. Подивитися, скільки парник води бере. Теплиця. Теплиця, парник, як хто називає. В общем, якось так вийшло, що мені дало майже 600 тисяч. Я побував під якусь акцію. Я ціни ще занизив, я не знаю, чому так воно багато сипає. Щось нарушено з модом. Так давати гроші не повинно. Добре, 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 що там? Місяць грудень. Парничок. Теж щось платить. Ну, я не скажу, що прям він мільярди нам переносить. Ну, задовбинило. Давайте задом заїду. Візьми заточі. Це бомбезно. Не можна розвернутися. Я не знаю, коли цей збирається, як його. Не можу привикнути ці місяці тут написані горчиця. Понял. Скільки то буде цей влізе? Двадцятка, мабуть, 20 кубів. Не бачу, звісно, там бочки на 20 кубів.
Треба притягну. Не понял, що за мегаметодика. Треба якісь корчів притягнути. Нічого собі, 500 кілограм написано. Гілляка, 500 кілограм. Сімсот літрів із негіляки, гоните. Виключить, хай дерев'яниця планки тільки робиться. Ми йдемо в сон. А, глянути скидки, вдруг там щось бомбезне. Ну, все бомбезне. Але не для наших грошей. Як вона працює? Так, 700. Ну це вже нормальні, вже. Навіть я скажу, не нормальні, я, чесно, мало грошей давав. Ну нічого, не нормально. Парничок, було 19 кубів, да? 19600, щось таке. То нам на один рік хватить. Раз заправитись. Що це таке? Що воно робить? Добре вивозить. І все. А, це досівалки. Чіть? А, ну на. Так, мені хоч гроші зараз дає. 628. 728. Щось парник слабенько нам насипає. Я то догадуюсь, чому. У нас виробництво, техніка, податки там всякі. О, shit, motherfucker. 28 кубів. Знаєте, до КамАЗа прикольний прицеп. Навіть не прикольний, а бомбезний. Метрове. Це що до мотоблока? Так, а це що має? Автозагрузку має. Мені це вже дуже подобається. Нам треба щось таке. Знаєте? А мені треба машина.
Без мігалок. Колір хочу. Хочу вже червоним. А, за це доплачувати треба. Тоді червоний самий бомбезний. На київських номерах. А чого сюди я за його так багато доплачу? Я вже виберу щось звідси. Щось типа. Побачимо, який він має бомбезний. І прицеп мені не помішав такий. До КамАЗа. Але КамАЗ ледве і так їде. Колір, колір. Ну, який колір взяти? Ні, коричневий не. Це якийсь такий вишневий. Це і занадто світиться. Це сам бомбезний. Пішов. Звук задовбенений. Ого. Він хороший. Open door. Бомбез. Лева сторона вивів. Фіксувати гру з тяжкими рівнями. Стріл G. Правий. Гавий стріл G. Не поняв сильно. Чотири подона можна впнути. Блін, то бомбез, мені подобається. Би він не грузнув. Ну, це нормально, нова машина. Як для стоконики він занадто добре їде. Ось передач. Я хотів поїхати подивитись на свої там поля. Він, мабуть, загрузає раз-два, я думаю. На ньому не можна на поле їхати. Шкода, що вони звук не знайшли, той, який дійсно для цієї машини. Можна мед уже. Мед садити. Ой, вулики садити. Мед садити. Чотири подони меду. У нас болото. Тут зараз засядемо. Ні, не засіли на швидкостях. Так, туди все наше поле. Тож тут десь, так? Да? Так, да, це наш. Це наші кущі. А, тут поле є, тут трава росте. Дивіться, владелець, ви. Це бомбезно. Я й не знав з самого початку гри. У мене тут якийсь сінокос в жабурінні є. Капець. Там горбаки якісь. А тихо ноті зверху. А зверху там уже не моє поле. Дивіться, ще й там ще один сінокос. Шпринтер. А їх там два просто. Що воно по гектару? Нормально. Нормально, нормально. Тільки це, здається, тут росте. Це бісова культура. Я тут, а ні, а там.
Цікаво, тут якісь водойми. Черет, нічого собі. Ого. Боюся. Дієр. Лусик замазався. От і кар'єр з піском. Тут ще один місія на кос. Чуйте. Капець, на кос ще нормально. Я не знаю. Замість трави можна робити поля нормальні. Скільки у нас? Тут 19 гектарів. Біп-біп. Не піпає? А не піпає. Ось тут не чутно, так сильно гудить. Як м'яко їде. Головне не зупинитись. Зупинитись на цій машині. Погана справа. Тихо, це ж теж ця, як його, гірчиця. Так, купляти. 99 поле. То що, канола? Ні. Соя? Так, це соя, купляємо і соти. Гроші є 70. Є. Ну, для цього точно є. Для того теж є, але. А я щось воно. Треба поїхати. Дровця. Дровця. Сюди, кстати, дрова прикольно буде накидувати. Відкрив, накидав. Закрив.